У жительки ромського населення у Собатині, що на Іршавщині, напередодні було виявлено коронавірус. Місцевою владою було вирішено прийняти негайні міри дезінфекції. За словами заступника міського голови Олександра Куртенця, про інфікування стало відомо вчора ввечері, близько 22:00. На звістку міська влада відреагувала оперативно. Аби запобігти розповсюдженню недуги, зранку наступного дня у Собатині розпочали масовий температурний скринінг, дезінфекцію та роздачу індивідуальних засобів захисту. Дезінфекцію спеціальним розчином, забори, ручки, двері. Міським головою домовлено одним з підприємств міста щодо роздачі конкретно у цій місцевості 1000 масок. Комунальним підприємством «Тепломісто» здійснена обробка та дезінфекція вулиць, території. Санпідемслужбою безпосередньо комплексі з сімейною медициною. Вони собі розпочали якби свій комплекс робіт, а ми додатково якби посилюємо. Маска, дезінфекція, гучномовець закликати людей залишатися вдома. Наразі жителька Собатина з підтвердженим діагнозом коронавірусної хвороби COVID-19 знаходиться в лікарні, каже пан Олександр. Ну а загальна підситуація в Іршаві та ОТГ, розповідає, відносно стабільна. Місто Іршава є районним центром, і тут знаходяться всі райлікарня та інфекційне відділення. Тому хто б не в якомусь із сіл району не захворів, всіх, на жаль, мусимо звозити у районну лікарню чи інфекційне відділення. Тому статистика, якщо йде статистика, наприклад, деяка область дає місто Мукачево окремо, район окремо, місто Ужгород розділяють, то в Іршаві, Іршавську ОТГ і район, на жаль, дають дані разом. Щодо ромів, вони не пішли на контакт із представниками мерії, поліції та медичних структур. Люди були налаштовані гнівно. Роздані маски на обличчя не одягали. Не усвідомлювали, що всі ці заходи робляться заради їхньої безпеки. Та заступник міського голови наголосив, попри все це, дбати про здоров'я іршавчан і стежити за дотриманням ними санітарно-епідеміологічних норм будуть і надалі.